Улыбака, иди сюда. Міни, обережно. Дивись під ноги. І пісков, щоб не було. Вон, щінки. Вони такі є. Вони є. О, глянь на них. Ми за ними приїхали. Привіт, хлопці, всі сюди. Я повторю, знову ті ж самі слова. І коли я доросла, і коли була мала. Не йдуть літа, не припиню вірити у дива. Мої думки формуються, дивні слова. І коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива. Неї душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива. Неї душа пісні співа. Сьогодні команда Animal Rescue Харків прямує знову по видовах. Сьогодні чергова серія моїх відеонарисів про рятування життя. Дуже цікаві заявки нас чекають сьогодні. Терпіння і труд. Терпіння і труд. Перша заявка. До нас звернулася жінка на ім'я Наталія. Вона подзвонила і розказала нам про собаку, яку викинула з машини. Це мець породи Чау-Чау. Це імператорська собака, предки якого були восточноєвропейські вовки. Це дуже така прихотлива порода собак. І дуже норовлива. Просто так він не дасться, це стопудов, тому ми вооружилися ружьом з набоями з снодійним. Та цей ковбой не раз вже доказував, що він може зробити неймовірне. Він ловить собак, яких неможливо зловити. Ну, а ми цьому посприяємо та познімаємо для вас дуже цікаві кадри. Ну і зараз я хочу сказати, щоб ви обов'язково в початку випуску підписалися, якщо ви не зробили цього раніше. Та не забудьте підписатися на наші соцмережі. Ну і якщо ваша ласка, підтримайте нас фінансово. Всі координати під відео. А ми починаємо. Щоб не потерявся. Run. Пройшло 25 хвилин, майже півгодини. Ми все не можемо. Он такий спокійний, урівноважений хлопчик, нагавкає тобі по дорозі. Підстрелили. Останнього разу я так у Бахмуті бігав. Зараз будемо ще півгодини ждати, коли він засне. Перехватуйте. Назад. Фу. Сегодня спать, не? Не. Animal Rescue Харків рятує життя не тільки у зонах бойових дій, а й там, де трішечки поспокійніше. Але є такий неспокійний хлопчик, як оцей Шнаран. Бегемот, я його так прозвав. Чистий бегемот. Я кілометрів 7 вже з утреця. Ви розумієте, що це ж просто, це епік. Ви бачили цього ковбоя? Я ковбой замінив лосо. І зараз буде типічний кидок. Ковбой змінив коня.
знову в засаді. Нікого не бачили? Ні, не бачили. Ну неужели? Де взяли, їхала машина, відкрили двері і викинули на страх. Давно? Неділі три. Це міша, оказується, вони гладяться, дається, так? Так, іди сюди, тут мій красивий, так? Animal Rescue Харків вітає вас з очередної вилазки на Донбас. України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Місто Слов'янське вигружаємо для цієї банди вкуснятину привезли. Улыбайка, иди сюда. Давай, Лиза. Лиза, на. Лиза. Это кашка тих 15, да? Да, 4 тут, 8 там, 10. А чем ты ее готовишь? Чем придется всем. То корм, то тоже кашу едят. Тут косточки куриные с этого, с грудки. Ага. Просто зараз пасенята появилися, а потім здав буде. В тому ж і питання, так, ми пройде там деякий час, і у вас знову буде там поповнення. Таких шестеро. Я не маленький, якщо можете забрати його, теж буде дуже добре. А де він лапку? А де він лапку? Машина, мабуть, була. Хлопці літають. Она где? У кого-то в гостях там? А мы за этим, за Алабаем, да? Вон, щенки. Они такие. Вон, глянь, мы за ними приехали. Привет, хлопцы. Сиси, б***ю, смазь. Сколько вас? Ну, смотрите, это мне кажется. А что стреляет? Что стреляет, надо б***ь. Не заберем, мы никуда не поедем. Привет, они я есть хотят, что погнали? Так, не-не-не, Жека, а шо? Давай так, чтоб они... Я, короче, стою здесь, да? Да, дежурь. Дежурь. Сей сюда. Ты что, мой пужа? Ты что, пужа? Это пися. Ты пися, пися, да. Пужа. Они как напали на ней за цицки, там цицюк, я не знаю, не хватаешь. Боже мой. Ой. А. Один точно сюда побежал, блядь, и выпал. Было давно. Мы это собаками. Зараз нам ехать, как раз по цій дорозі, де там обстріл йдеться. Це кулемет. Иди скорей, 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 иди. Есть. Терпение, труд. Цепили труд. Один є. Так. Це всі, це ценята всі, так? Вот еще один. Ну у мене один, так? І все. Два ценята і сучка. А сучка? Сучку. А, сучку Руслан, да. Ну, он спец по сучкам. Женя, выбрось камеру. Пожалуйста. Не можу. Не можу. Такое. Я
Якщо я невнятно розмовляю, тому я перепрошую, друзі, трубка і розмовляти внятно поняття на замістимість. Іскрені ваш. Відкрити моє серце, що впало в море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти немов мої сліди.